Як і повідомляв раніше, я починаю інді-листопад. Увесь місяць я розповідатиму вам про всілякі новенькі інді-ігри, про які ви б без мене вірогідно і не дізнались. І почну я з платформера-головоломки під назвою Monospace Lovers. Для цієї невеличкої серії роликів я запросив у невеликих розробників кілька ігор, або вони самі мені їх запропонували, про це іншим разом. Тут справа в тім, що розробник Monospace Lovers сам зі мною зв'язався, причому написав мені українською, що я аж пішов перевірив, хто ж розробник гри, і в принципі трішки більше дізнався про її розробку. Як виявилося, Monospace Lovers розробляла одна людина, канадієць, як мені здається, індійського походження. Боюсь неправильно вимовити ім'я, тому пишу його на екрані. А ще він трохи молодий письменник. Коротше кажучи, розробляв він цю гру цілих 6 років, і ось що з цього вийшло. Monospace Lovers – це платформер-головоломка про дівчину Клару, яка таємничим чином обмінялася телефонами із не менш таємничим хлопцем. Вони зв'язуються один з одним і помічають кілька цікавих речей. Наприклад, що хлопець може, скажімо так, підглядати за головною героїною через цей телефон. Клара відправляється в квест по поверненню телефона, але й це ще не все. На її телефоні також є повідомлення таємничого хакера, який стверджує, що її світові залишилося не так вже й багато часу. Я не злив багато сюжету, це буквально зав'язка, а тексту в грі прямо дуже багато. Ні, це не візуальна новела, але читання вдосталь. Переписки між Кларою і незнайомцем, записки хакера, спілкування з друзями, які допомагають в розгадуванні головоломок і так далі. Причому часто ці діалоги важливі, власне, для розгадування цих головоломок, а української локалізації немає. Тож майте на увазі, що принаймні без базового володіння англійською сюди краще не лізти. Бо самі загадки доволі таки складні. Вже після першої награної години я зіткнувся із перепоною у вигляді загадки, яка явно надихалася мовою програмування, скажімо так, і мені потрібно було розгадати її власними силами. Ні, це не щось принципове, просто гра лише недавно вийшла, і проходжень в інтернеті було не знайти. Мені здається, що й зараз не знайти. Так чи інак, мені не було куди підглянути. Зрештою, я таки впорався, але це вимагало неабиякої концентрації. Monospace Lovers має два режими, які мають полегшити вам ігровий процес, із допомогою в головоломках і допомогою в платформингу. Я трішки поцикав і те і інше, і, чесно кажучи, так і не зрозумів, чому і як мені там мали допомагати. Але ці режими якби прибирають можливість отримувати деякі досягнення, тому я його вимкнув. Що якби очікувано, але з платформингом тут не легше. Ні, він не поламаний, він чудово відчувається, але місцями він прям дуже складний. Аби повністю описати, що тут відбувається, це така суміш гри Целеста і української Ми Єва, про яку я вам якось вже розповідав. В основному ви бігаєте собі по милому вручну намальованому світу і спокійно його досліджуєте. Але щойно ви заходите на територію на рівні, назвімо їх храмами, ось там вам доведеться правильно користуватися подвійним стрибком, дешем і можливістю чіплятися за стіни, точнісінько як в Целесті. Програш починай спочатку. На щастя, як і в Целесті, не весь рівень спочатку, а власне одну конкретну платформинг-секцію. Втім, завдання це не полегшує, бо ті секції реально вимагають неабиякого скіла. Із Ми Єва гру пов'язує перемикання світів. Я не думаю, що хтось в когось якісь ідеї крав, все ж гра 6 років розроблялася, та й виглядає все зовсім інакше. Просто це найкраще порівняння, яке я придумав. Якщо ви ще не зрозуміли з моїх описів, місцями це прям дуже складна гра. Що в головоломках, що в платформингу. Іноді аж занадто переускладнена. Мені здається, що це не хороший баланс складності, але хто знає, іноді людям подобається страждати. Коротше, очікуйте хардкорного експірієнсу посеред дуже милих мультяшних декорацій. Monospace Lovers дуже приємна візуально. Я не буду порівнювати її з мультиками студії Ghibli, бо це порівняння вже всім оскомину набило. Але гра не просто мило виглядає, місцями вона прям дуже стильна. Текст написаний добре, що логічно, враховуючи бекграунд розробника, і якщо вам подобається багато читати в іграх, вам сюди. Якщо не знаєте англійської хоча б трохи, вам не дуже сюди. Я не буду виставляти оцінку Monospace Lovers, бо ще сам її до кінця не пройшов, так буде нечесно. Добре би я половину вже подолав, здається десь ось так.
В цілому, знайте, що гра мені сподобалась, але рекомендую я її з великою обережністю. Зокрема, тому що місцями вона дуже хардкорна, та й я кілька разів губився в подіях і не знав, як стригерити продовження сюжету. Вперше в мене порівняння із Dark Souls буде не через механіки, а через те, що вам самим треба буде розібратися, з ким і як поговорити, просто щоб рухатись далі. Так, у всьому цьому вас теж ніхто за руку вести не буде. Але я хотів би, аби про Monospace Lovers дізналося більше людей, і якщо ви фанат саме таких ігор, придивіться до неї. Тим паче, що гра й без знижок коштує всього $10 в Steam. І на ці $10 там дійсно достатньо приємного контенту. Знову ж таки, із застереженням, що це не просто мила гра, якою здається на перший погляд. Monospace Lovers може кинути вам виклик і ще дасть вам трохи просратись. У всіх сенсах.